Всі відео, які є, карася, публічні, вони різкі, вони жорсткі, але на цих відео немає жодного якогось, ну, як на мене, немає жодної несправедливості. От і все. До мене в коментарі в YouTube прийшов хлопець, який почав говорити, що там карась там бив гомосексуалів, розганяв марші. Я говорю, так, а що гомосексуали з цього приводу? Розумієте, це ж місто, це ж є зайчик і є вовчик. І вовчик їсть зайчика. Це нормально. Таке життя. Тому є гомосексуали і прихильники заборонених речовин. Ну, природа дозволяє їм існувати, суспільство дозволяє їм існувати. Їх не щемлять менти. Так, як вони заслуговують, наприклад. Розумієте? Не щемлять. О, повітряна тривога, так? Ну, але є вовчик, карась, який їх щемить. Тобто, з одного боку, держава дає їм певну кількість свободи, з іншого боку, є громадські активісти, які виконують роль стримуючих факторів. Все це міське життя. Для мене тут нема, що я когось підтримую, когось не підтримую. Ще, ну, тобто для мене це міська органіка, яка є в усьому світі. ЛГБТ, праві активісти, там прихильники наркотичних речовин, прихильники традиційних стосунків, прихильники одностатевих браків, так, або оформлення стосунків, там інші активісти та, і все інше. Тобто це нормально в усьому світі. Якщо ви хочете, щоб весь світ став однополярним, і в усьому світі ходили, в усьому світі були феміністки, гомосексуали, заборонені речовини, такий вічний бьонінгмен, і не було правих, не було прихильників традиційних цінностей, не було консерваторів, у мене для вас погана новина, так не буде. Так само, як і не буде, наприклад, якщо хтось хоче, щоб увесь світ був правим, щоб були лише традиційні стосунки, щоб всі там марширували під марші, коротше, робили зарядку, і світ був таким однополярним, не було гомосексуалів, не було феміністок, не було там якихось хіппі, які жруть гриби та все інше. У мене для вас також є погана новина. Такого не буде. Але ви І з цього боку, дуже потрібні один одному, тому що ваше життя – це ваша боротьба один з іншим за ваші права. Ви задля цього існуєте. Якщо прибрати з вашого життя, якщо прибрати з життя ЛГБТ, там, дискотечників цих, карася, то їх життя буде сумним. Якщо прибрати з життя карася ЛГБТ, феміністок і хвильовий там, ну, я думаю, що карась теж буде грустити трішечки, буде сумувати за ними і казати, ну, зараз не буде, тому що йому є чим займатися, у нього там, він не звертає на це все уваги, тому що ворог в нашій країні. Але, ну, якщо в мирному житті їх не буде, карась, мені здається, сяде і так скаже, ех, де ж це вони? Так весело було іноді там раз на місяць їх ганяти. І я думаю, що вся ця увага, яку зараз приділяють карасю знову представники ЛГБТ, представники хвильового, що вони всю хвилю цю підняли, це відбувається з однієї причини. Вони дуже сумують за карасем, який зараз знаходиться на війні. Їм не вистачає його в їх житті. Він ж їх зараз не чіпає, нічого там особливого, написав щось та й все. Він не приходить до них туди в кафе чи в клуб, куди там він там не дає їм затрещини. Ні. Але їм сумно, і вони такі, а пам'ятаєте карася? А, це той карась, да, це той карась. Ух, карась, карась, ти де, прийди, дай нам пенділь. Це дуже просто, розумієте? Тому мені оці війни, знаєте, там, феміністки проти Петрова, там, дитино, то, блін, іди в батьків, візьми собі гроші на морозиво. Або там, ЛГБТ проти карася, шух. То, який ЛГБТ, на карася можна 1000 тредів написати, йому все одно, в нього граната є, наприклад.